Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Продовжуємо читати книгу Листи Крутення. Поговоримо сьогодні про користь для іншої людини. Відмовлятися від вигод на користь інших не тому, що ті інші були б ощасливлені ними, а для того, щоб він почувався безкорисливим, відмовляючись від них. Дуже цікава думка, тому що знаю людей, які перед усвідомленням деякої ситуації поводились, на їхню думку, безкорисливо, на їхню думку, для іншої людини, подружжя, яке робило для іншої половинки те, що вважало для себе добре. Наприклад, хтось любить шкірку від хліба. І через те, що він любить її, то завжди залишав другій половинці. А друга половинка могла не любити. І поки вони про це не поговорили, то один був частково незадоволений, тому що віддавав краще іншому, а інший не доцінював цього. А другий був незадоволений, тому що отримав завжди гірше. Те, що не любив. Тому дуже важливо, особливо в подружжі, особливо в стосунках, про різні речі говорити. Хто що любить або не любить, про те, що може ображати, якісь слова, які ми говоримо один до одного, ми можемо вважати їх добрими або принаймні нейтральними, а друга людина може їх відбирати негативно, може їх відбирати дуже так критично до себе. Тому завжди варто говорити про те, що не подобається, про те, що кривдить, про те, що приносить негативні такі наслідки, негативні думки. Дехто під безкорисливістю розуміє турботу про інших людей. А для декого безкорисливість полягає в тому, щоб не завдавати клопоту іншим людям. Дехто думає, щоб зробити послугу, а дехто про повагу до прав інших людей. І, власне, і тут кожен хоче зробити добре. Хтось хоче послужити і зробити послугу для іншого. А хтось інший може вияв любові сприймати як невтручання в межі свої, незавдавання іншим клопоту, як повагу прав, які має. І тут заходить вже такий перший конфлікт. Бо і одна, і друга сторона може вважати, і насправді вважає другу сторону справжнім егоїстом. Вважає другу сторону гіршою, а свою позицію кращу. Тільки тому, що це моя позиція, і я вважаю так краще. Тому завжди варто розмовляти. Розмовляти і те, що добре є, те, що мені подобається, похвалити. І те, що не подобається, теж в любові звернути на це увагу, що це мене ображає, що це мені не подобається. Дуже гарним способом є сказати кілька речей добрих людині. Насправді добрі, які вона робить, які гідні людяності. І сказати одну, яка ображає, яка негідна. Ніколи не варто починати з критики, тому що критика автоматично заблоковує людину, і то бажання допомогти виявляється змарнованим. І замість допомоги ми завдаємо ще й шкоди людині. Разом з любов'ю повинна бути милосердя. А сама любов означає «я хочу для іншої людини добра».
Любов це не є емоція, це не є якесь таке піднесення просто. Це є бажання іншій людині зробити добре. Любов у подружжі – це бажання іншій людині зробити так, щоб її життя було приємне, щоб її життя було добрим. Любов до дітей виявляється, щоб вони мали відчуття, що про них турбуються, що про них дбають, що їх люблять, що вони потрібні, що вони важливі. І не наігрувати насправді, бо не вдасться награти, що для мене хтось важливий, якщо мої вчинки в іншому часі свідчать, що так не є. Тому хай справжня любов, справжня повага один до одного буде, щоб ми не давали можливості ворогу, щоб він сіяв в нас ті зерна кукілю, щоб він сіяв в нас ті зерна ненависті один до одного через ті дрібні справи. Хай кожна дрібна справа, яку ми переживаємо, обговорювали і не давали можливості злому діяти в наших життях. Божого нам ведення, благословення, мирного неба з Богом. Амінь.